Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощадь. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Росіяни вдарили шахедами по Сумам. Повідомляється, що є загиблі. Забронювати можна буде будь-кого, але є нюанс. Нові подробиці економічного бронювання. В Одесі підлітки підпалили квартиру воєнкома та відмови торгувати із РФ. Москву зрадив ключовий союзник. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Від ранку Суми під атакою шахедів. Кілька годин тому дрони там влучили в лікарню та житловий сектор. В місті є загиблі, повідомляють в обласній адміністрації. Наразі відомо про щонайменше 7 загиблих та 12 поранених. За повідомленням міського голови Сум, наразі на місці влучань працюють рятувальники, поліція та медики. Під завалами іще можуть знаходитися люди. Китай передавав Росії партію дронів, щоби ті протестували їх на війні. Про це повідомляє видання The Times. За даними журналістів, угоду уклали ще минулого року, але реальні поставки безпілотників почалися лише зараз. Мова йде про дрони підвищеної дальності. Ймовірно, саме їх розробку та виробництво Кремль готується налагодити в Китаї. Інформація про відповідну програму з'явилася на початку тижня. За словами джерела The Times, західні чиновники отримали додаткове підтвердження про залучення Китаю до війни, тож незабаром на це послідує реакція. Росія має певні успіхи на полі бою. Про це свідчать дані Інституту вивчення війни. Так, за даними аналітиків, окупанти просунулися у Східному Турецьку та захопили місто Залізне. Також на Покровському напрямку росіяни просунулися від Сухого Яру та захопили шахту в районі Новогродівки. Водночас на території Курської області армія РФ не має жодного успіху. Всі спроби штурмувати наші позиції в Глушківському районі провалилися. Водночас наші військові продовжують планомірне просування у глиб області. І однією з найгарячіших точок Донбасу сьогодні залишається місто Вугледар. Населений пункт знаходиться в напівоточенні, проте наші захисники примудряються тримати там оборону. Що зараз відбувається у місті та які перспективи утримання Вугледару – далі у сюжеті. Ці руїни колись були містом обласного значення Вугледар на півдні Донецької області. Вже другий рік поспіль Росія безжально стирає колись процвітаюче шахтарське селище з лиця землі керованими авіаційними бомбами, кабами і артилерією. Місцеві пейзажі схожі на руїни після ядерного бомбардування Хіросіми. Проте українські захисники, незважаючи ні на що, продовжують оборону міста. Ситуація стабільна, вона фактично критична, але в той же час підрозділи 72-ї окремої механізованої бригади утримують як і саме місто, так і під'їзди з північного боку. Відповідно, наявні сили дають можливість ще певний час утримувати місто. Ми бійці 72-ї окремої механізованої бригади. Хочу розвіяти всі сумніви і думку псевдоекспертів про те, що 72-га бригада вийшла з міста Вугледар. Наразі, попри важкі штурми і важкі обставини, ми на місці. Але утримувати руїни Вугледара ЗСУ чим далі, тим складніше. Ключова проблема, з якою стикаються українські захисники, це ті самі клешні російського напівоточення, які дедалі більше стискаються, перекриваючи ключові логістичні маршрути забезпечення зруйнованого міста. Якщо ми будемо нести великі втрати через логістику, то для чого нам тоді Вугледар, якщо далі в нас через втрати можуть бути більші проблеми? Оборона Вугледару трималась і тримається за дуже складних умов вже тривалий час.
І незважаючи на те, що ворог атакує фактично з 2-3 напрямків, раніше з 2, зараз уже і 3 доєднується і намагаються замикати кільце і взяти в оточення населений пункт, це вже чітко помітно. Весь цей час у місто вели 2 ґрунтові дороги, які ЗСУ використовували для здійснення постачання нашим захисникам та вивезення тяжкопоранених. Одну з них ворогові таки вдалося взяти під свій контроль, що робить утримання Вугледара практично неможливим, пояснюють експерти. Проте українське військове командування наказу залишити місто не дає. Це достатньо удобна позиція для того, щоб вести зв'язку з поступчою висот лучше вести. Можна далі посилати дрони, далі наблюдати, далі стріляти. Ну, як в будь-яке місце, яке знаходиться на возвишеності, воно має ряд преимуществ з воєнної точки зрення. Вугледар – це дуже добре влаштована точка для оборони, якраз за рахунок водних перешкод, які там є, і висот, які там є, шахти, висоти тощо. І це нашими бійцями використовувалося і використовується на 100%. Незважаючи на це, утримати місто ЗСУ навряд чи вдасться, констатують військові аналітики. На їхню думку, відхід на вигідні позиції – питання мало не кількох днів, максимум тижнів. Тут насправді дуже важка задача, так як тут задача утримати місто і задача мінімізувати людські втрати, вони між собою, скажімо так, не на одному шляху. Тобто, якщо буде щось одне, то відповідно не буде чогось іншого. Тому тут це дуже складна задача для військового командування. Можливо, нашим командуванням будуть ухвалюватись відповідні рішення про те, щоб деякі позиції в Угледарі і в районі Угледару залишати, враховуючи ті обставини, які складаються, і враховуючи те, що оборона на цій ділянці свою можливу місію і неможливо так само вже виконала. Йдеться про стримування окупантів. ЗСУ під Вугледаром скували на собі величезну кількість російських військ, які потенційно могли опинитися на Курахівському, а можливо і Покровському напрямку, і відповідно прискорити наступ там. Проте, пояснюють аналітики, якщо Збройним силам України таки доведеться залишити місто, це ще нічого не означає. Что произойдет, если нам придется отойти с этого города? Ничего не произойдет. Будет дальше продолжаться бой. При цьому ЗСУ вже готують запасний варіант, який саме військові із зрозумілих причин не розголошують. Я думаю, там не так далеко от Угледара знайдуться міста, де нам буде удобніше і правильно держати оборону, учитывая всі ці фактори. І рельєф місцевості, і під'їзні пути, і багато чого там. Також, пояснюють експерти, навряд чи наше командування афішуватиме свої плани відступу. Але не виключено, що це питання вже вирішується оперативним командуванням. Організований відход – це операція, це теж бойова операція, і її планування технологічно складніше, ніж планування бойових дій в обороні і навіть в наступленні. Ця новина викликала у кремлівських пропагандистів напад істерії. За Парєбріком уже готуються святкувати взяття Вугледара. От тільки якою ціною з екранів російських телевізорів ніхто не зізнається. Ціна Вугледару для росіян дуже велика. Якщо там говорити, наприклад, ну, з тих цифр, що нам відомо, наприклад, то вище Вугледару, там є Водяне, і в смузі одного з батальйонів за місяць перебування було знищено щонайменше 20 одиниць техніки, 2 роти особового складу і 2 десятки полонених. Тобто це лише смуга батальйону. Відповідно, скільки в них поранених, скільки в них зниклих безвісти, якщо сумувати, то виходить, що в смузі нашого батальйону ворог втрачає безповоротно батальйон. Тобто це дуже великі втрати. А ось ЗСУ своїх бійців береже, тож швидше за все й відведе війська на нові підготовлені оборонні рубежі.
підпалили квартиру воєнкома та мало самі не згоріли. В Одесі підлітки ледь не влаштували пожежу в багатоповерхівці. Сам інцидент стався кілька днів тому, але відео в мережі з'явилося лише зараз. Там, зокрема, видно, як один із хлопців розбризкує запалювальну суміш на двері квартири співробітника одеського ТЦК. Коли ж хлопець вирішив підпалити двері, той сам мало не згорів у під'їзді. Наразі обох школярів затримала поліція. Забронювати можна буде кожного. Нардеп Олексій Мовчан озвучив нові подробиці економічного бронювання. За його словами, одна із умов – отримання офіційної зарплатні вище середньої в регіоні. Приміром, для киянина це більше 21 тисячі гривень, а для жителя Полтавщини – понад 16 тисяч. При цьому головною вимогою для підприємства, щоб те могло бронювати співробітників, є робота в білу і відсутність боргів. Сума, яку компанія буде зобов'язана сплатити, поки обговорюється, але орієнтовно вона складе від 20 до 30 тисяч гривень. Будуть критерії до роботодавця, тобто ви маєте бути працевлаштованими. Цей роботодавець повинен мати хорошу податкову історію. Це теж ще обговорюється. Там мається на увазі, щоб не було штрафів, щоб не було порушень податкового законодавства, щоб не було боргів по податках і так далі. Тобто ми говоримо якби про дисциплінованого платника податків. Чистий білий бізнес. І він каже, дивіться, мені для того, щоб продовжувати бути чистим білим і платити так само, як я раніше платив, треба забронювати от стільки людей, я за них готовий платити. І навіть якщо це не об'єкт критичної інфраструктури, да, це просто підприємство, яке просто платить, просто щось виробляє, бо займається бізнесом і платить чесно податки. Індія відмовилася купувати російський газ. Чиновники заявили, що бояться потрапити під санкції. Мова йде про блакитне паливо, вироблене на підприємстві Arctic SPG-2. Раніше ходили чутки, що Індія стане одним із клієнтів цього місця видобутку, але міністр нафти Панкадж Джайн спростував інформацію і сказав, що закупівель не буде, бо країна боїться потрапити під західні санкції. Тим часом російська економіка уже відреагувала на зниження міжнародних контрактів. Попри заяви Путіна про світле економічне майбутнє, Центробанк РФ вкотре підвищив ключову ставку. Чим це загрожує та як відобразиться на здатності Москви фінансувати війну? Дивіться просто зараз. Голова Центрального банку Росії Набіуліна знову заявила про підвищення ключової ставки. Ми допускаємо, що потребується дальніше повищення ключової ставки на ближайшому засіданні. Но предметно розглядали шаг повищення 19 до 20% після виходу, особливо статистики по інфляції в июлі, в августі, в останньому місяці. Це при тому, що буквально минулого місяця Путін видав цілу доповідь про фантастичне зростання російської економіки. Економіка Росії, як і в прошлом году, продовжує рости хорошими високими темпами. По оцінці за перше полугодие валовий внутрішній продукт прибавив 4,6%. На 4,4% вирос об'єм промисленного производства. При этом уже традиционно более высокую планку задают обрабатывающие отрасли. Здесь динамика плюс 8%. Остается сильным и потребительский спрос. За полгода оборот розничной торговли увеличился на 8,8%. Причем отмечу, что такой результат главным образом поддерживается ростом заработных плат. Але результат цього так званого зростання економіки можете побачити самі. Лише за останній рік відсоток ключової ставки Центрального банку Росії вже зріс більш ніж вдвічі. І, схоже, тепер зростатиме щомісяця. Такі дії робляться нібито для зниження інфляції, що рекордно зростає. Большинство показателей устойчивой инфляции продолжает находиться в коридоре 6-8%. Это неприемлемо высокие уровни. Вновь обращаю внимание, и правительство, и Центрального банка России нужно повысить эффективность скоординированных действий по снижению инфляции. Но есть такое не очень публичное, но все-таки понимание того, что уровень учетной ставки
соответствует уровню инфляции. И если ваша учетная ставка, несмотря на ее постоянное повышение, не, скажем так, дает ожидаемого эффекта, это означает, что инфляция выше, чем учетная ставка. Но то, что вот эта учетная ставка 19 и планируется 20, это означает, что реальная инфляция, которая есть в России, о которой, естественно, не говорят статистические службы, она превышает 20%. Так вот, рост цен на отдельные товары не то, что превышает 20%, он приближается к 100%. То есть в два раза увеличилась цена с начала года. Але це ще не все. Таж Набіуліна кілька місяців тому заявила про перегрів економіки, який не виправити, поки йде війна. Да, мы действительно считаем, что экономика перегрета. В первой половине этого года масштаб перегрева был, наверное, максимальным за последние 16 лет. Да? Основная проблема экономики России заключается в том, что рост товаров и услуг происходит в сферах, не связанных с производством, либо инвестированием. То есть, по сути, что скрыто в этой фразе, это то, что российская экономика в основном растет за счет военного производства. Но военное производство, оно специфично. То есть вы производили, грубо говоря, 10 танков, сейчас произвели 12 танков, у вас вроде как прирост есть. Но эти 12 танков поехали на фронт и их там подбили. Соответственно, ваш прирост множиться на ноль. Виходить, що робочої сили не вистачає. Вона на фронті. Гроші вкладаються виключно у виготовлення зброї та боєприпасів для фронту. Доступ до іноземних товарів та технологій закрито. Хто за це заплатить? Звісно, населення. Получається, що воєнний бюджет плюс закриті статті бюджету – це 71%. А соціальна, кстати, часть бюджету, вона, наоборот, сокращається. Тобто, сейчас Россия за счет социальных выплат ведет эту войну. Она экономит на социалке и ведет войну. И вот здесь я не исключаю, учитывая уменьшение заложенных денег в бюджет на 2025 год, что в российском Министерстве финансов уже для себя психологически принято решение, что в отдельно взятых субъектах федерации, что такое зарплаты бюджетникам и пенсии, можно будет забыть. Росію важко зрозуміти. Навіщо нападати на сусідню країну ціною повного руйнування власної – неясно. Але, мабуть, кривавому диктатору, що сидить у розкішному палаці, абсолютно немає діла. В яких злиднях буде змушений жити народ заради його загарбницьких амбіцій? На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16:00. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.